Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Ну давайте розповідайте вже, що ми будемо сьогодні готувати. Я бачу, так багато смаколиків ви нам принесли. Так, ми сьогодні приготуємо смачні цукерки, які зможе повторити кожна господиня, навіть маючи маленьку дитинку. Це дуже важливо. Так. І це такий корисний, так? Ще так, і це смаколик. Буде корисний продукт. Да, цукерка з корисних сухофруктів. Давайте щось почнемо з чого. Так, я хочу вже, щоб ми розпочали. Ми їх трішечки поріжемо невеличкими шматочками, щоб блендер... Вони ж все одно перебуваються, чи... Так, але блендер їх рівномірно тоді трішечки розіб'є. Наприклад. Можемо. Якщо подобається ласунчику таке поєднання, то, звісно, можемо. Скільки подобається, так? Це приблизно 100-120 грам кураги. Я буду обвалювати. Добре, я ж не проти. Боже, ви навіть зараз не уявляєте, який це аромат. І мені цікаво. Пробувати. Зверніть тоді... увагу, ми спеціально для наших глядачів покажемо рецепт. От все, що ми тут робимо, так. Одразу собі прям фотографуйте цукерки, на свої телефони або записуйте. Так. Давайте, будемо покажіть нам одну цукерочку, а я вже можу показувати потрішечку, насправді, як це буде виглядати. І ми обвалюємо просто там? Просто там. Робимо кульку, трикутничок, кому що подобається. Кулька дуже легко готується. Ух ти, дивіться, реально з'явилася цукерка, завершує нашу. На вже готову. Це ж такі самі. Це такі самі, так. Ну, тільки у мене, звісно, такі більш хендмейд, не дуже обережні. Не дуже коло, але своїми руками, бачите? Так. Прекрасно. Ми можемо показати ще різновиди пані Аліни. Отакі цукерки ще можна робити різні, просто вдома корисні. У себе. Тут в какао, так? Ви, мабуть, їх обвалювали. Так, тут какао, може також кер. Це з прикрасою, так? Оце якраз сублімовані, те, що ти питав. Так, це малинка сублімована. Можливо, ти скуштуєш одразу? Можна, звісно. Куштуйте. Дякую. Мені цікаво, що ви тут наліпили? Це я ліпила, до речі. Угу. До речі, цю цукерку дуже люблять саме ті, хто займається спортом. Це важливо. Так, вона, знаєте, після тренування 2-3 цукерочки, ти розумієш, що поки ти дійдеш додому, ти вже закрив своє вікно. І корисно. Пані Аліно, дуже вам дякуємо. І вам. За цей майстер-клас, за те, що ми тут трішечки з'їли корисного, солодкого і цукерок. Шоу пригощала нас смаколиками Аліна Пономаренко, майстриня-кондитерка. Дякуємо вам, що провели ранок разом із першим шоу. Завтра о 7:00 зустрінемося у цій же студії на телеканалі «Суспільна культура».